3 серпня. Шеренго, Мурах. Давид лежав на траві і спостерігав за Шеренгою Мурах, що носили хлібні крихти з панки. «Чому я народився саме таким?» – замислився Давид. «Чому у Мурах є вусики, а у металиків крильця? Чому черепаха повзе повільно і називається черепахою?» «А як ти думаєш, чому Бог створив тебе таким, яким ти є?» «Бог вирішив, як ти виглядатимеш ще до того, як ти народився. Він вибрав для тебе батьків, колір волосся та очей. Бог навіть знав, як тебе назвуть батьки і яким станеш, коли виростеш. Він створив тебе, бо любить тебе і хоче, щоб ти ріс щасливим та здоровим». Мій біблійний вірш. «Все, що існує, вже на ім'я названо». Екклесіастова 6:10. Моя молитва. «Мене ти чудово створив, батьків мені подарував».